Ребят, по Украине! Військовослужбовець не підняв голову раніше, чим це дозволено. Він повинен лежати, доки танк не проїде безпосередньо по ньому, а після цього він вже імітує кидання гранат. Должен пройти каждый, это определение своих психических возможностей и понимание реальной картины, как оно будет все по-настоящему, потому что с телевизора оно чуть-чуть по-другому смотрится. Страшно, только дурак ничего не боится, но надо помнить всегда слова великого Майкла Тайсона: страх – это огонь, а он тебя разогревает или он тебя сжигает – это уже твой выбор. Поэтому надо от него греться. Особовий склад мотивований, особовий склад готовий для виконання подальших завдань. Наша мета і наша ціль – надати їм максимальну кількість знань, які можуть їм знадобитися безпосередньо при виконанні бойових завдань по захисту нашої територіальної цілісності нашої країни.